зараз ми будемо говорити, власне, ось і на цю тему теж, про яку ми тільки що згадали, про присутність російських військ на Донбасі. Це частина наступна нашого громадського онлайн. Зараз міняю красиву картинку на ілюстрацію стосовно цього питання. Де ж вона? Де ж вона? Ось вона. Скільки російських військ на Донбасі? Ось таке питання прозвучало від нас, і на нього от мають відповіді Микола Балабан і Геннадій Корнів. Тож скільки? Насамперед, наша група, ми не можемо сказати точну присутність російських військ на Донбасі через те, що... Ви не стояли як стюардеса в літаку з чекером, та отак от не робили. Власне, ми відслідковуємо рух, власне, як в російських терористичних військ за допомогою фотографій, зроблених ними ж і різними інсайдерськими даними наших дописувачів і нашої групи. І, відповідно, поки що ми можемо говорити тільки про... Ми зафіксували більше 60 військових частин, всіх найменувань, вони є якраз в нашій базі даних, які ми сьогодні хочемо вам запрезентувати. Більше 60 військових частин діючих, які, солдати яких брали участь у війні на Донбасі. Ось ця карта, яку ви підготували, власне, можемо... Вам не дуже зручно, можете трошки повернутися, та вам буде зручніше дивитися і можете коментувати, що це все означає. Я так розумію, що це є територія окупована, та, ну, наша, так. От, українська. Тут трошки є невідповідність по вимірах, по масштабах. Я можу показати, це ж не складно, тут можна навіть встати, це ж громадське, тут ніхто не буде говорити. Чого ви встали? Нарешті ви всілися так зручно, що зараз буде перекадровка. Це неважливо. Бачимо, що це... Ліпше б ви цього не робили. Це є східна частина України. Бачимо, ось це так звана зона АТО. Ви окреслили це масштабування. Ось вона, ось тут же була б маленька геть зовсім, тому що Російська Федерація значно більше. Що ми бачимо? Ми бачимо, звідки прибували. Та, ну, я так це розумію, пункти постійної дислокації частин. Тобто не обов'язково. Так. Це, до речі, окреме цікаве питання, тому що насправді прибуття будь-якої російської військової частини до нас на Донбас складається з двох частин. Це прибуття на кордон, ось вони, так би мовити, перевалочні пункти. Так, це Павлівка, Куйбишева і Кузьміцький. Так? Це ті місця, це, мовно кажучи, як хаб, я не знаю, як там, як Франкфурт, там, чи, ну, одним словом, такий перевалочний пункт, в якому збирають війська і потім їх закидають через відповідні коридори в Україну. І наступний крок, це вже безпосереднє закидання, воно може відбуватися там далеко не одразу, воно може відбуватися залежно від потреб. От, і це другий етап. Тут є просто важливо додати, що яким чином відбувається оце закидання, війська з пунктів постійної дислокації переводяться на ці полігони, там вони тренуються, чекають для якихось спеціальних місій, і коли відбуваються якісь активні дії, такі як от наступальні операції, умовно, ми бачили, то було, чи під Дебальцем, чи в Іловайську, власне, з цих прикордонних полігонів, які знаходяться, як ви бачите, дуже близько до самої лінії зіткнення, для сучасної бойової техніки це питання кількох годин подолати, власне, цю територію. І вони, ну, тобто, таким чином, ніби російських військ вони ніби є, і вони нема, тобто їх нема. Ми маємо військову операцію, чітко дається їм наказ, вони вже з оцих своїх пунктів, з полігонів висуваються, виконують бойове завдання, і тоді знову вертаються на полігон. Ось так відбувається. Тут цікавий момент, я так думаю, зараз я покажу цю базу, може вона у вас закрита, а у вас це все є на інфографіці, написано, власне, за посиланням там, вона набагато більше, ця інфографіка, бо там знизу ще величезний список з поясненнями, і повна база інцидентів BIT Li і Russian Presence, та? Ну, ви відкрили цей файл тут на комп'ютері мені, і, власне, будь-хто може вивчити, хто де, та селфі в соцсетях. Це власне той спосіб, в який ви встановлювали причетність. Та... Давайте трошки розкажу більше про цю табличку. Ну, я її заберу з вашого дозволу, чи треба, щоб вона була? Бо літери – це літери. Знаєте, це просто, ну, можна показати так зручніше. Камера ж, в принципі, відображає, як воно відбувається. Тобто ця табличка, насправді, в нас їх декілька. Ця є, скажімо, найбільш такою всеохоплюючою. Вона зроблена російською, англійською, тому що, ну, ми до ефіру говорили, в нас дуже багато дослідників, вони не з України. Тобто це люди, які допомагають у вільний від там. І
тут на конкретні ваші матеріали далі йде. Так, і далі, тобто ця табличка фактично є ключем до нашого архіву, в якому ви можете подивитися конкретне. Тобто це не просто ствердження, от, наприклад, там, коли якісь офіційні дані публікують, то зазначають номер частини і де її виявили, інколи цього не зазначають. І це, ну, якби це багато чого не розповідає. А тут речі, які досить... Ну, промовисто пояснюють, хто саме ці люди, і якби вже ніяких питань не лишається. Тобто, дивіться, умовно, ця табличка, яку ми показували пізніше, це велика база даних. Зараз там знаходиться 120 чи навіть трошки більше матеріалів. Вона постійно поповнюється. Ця табличка, вона дуже, ну, вона якраз дуже добра для журналістів, які могли би надалі розробляти ці матеріали, тому що там є чітко вказаний номер частини, як, тобто, який інцидент, де було знайдено ту чи іншу людину, які війська, за яких обставин, власне, ця людина була виявлена. Ну, тобто, і дуже багато, власне, такого матеріалу, за якими, якщо вводити якісь певні ключі, ви можете собі отримувати, власне, набори. Там, умовно, вас, якщо глядача чи читача цікавить якась частина, наприклад, танкові війська Російської Федерації, ви вводите там собі, власне, танкові частини, там вам показується по цьому. Так само, наприклад, вас цікавить, наприклад, якесь певне Дебальцево, умовно, вас цікавить якийсь той регіон. Ви вводите Дебальцево, були помічені в Дебальцево. Відповідно, військові частини, які помічені в Дебальцево, ця табличка вам вибудовує графік. Тоді вас далі цікавить, наприклад, ви не просто хочете знати якісь загальні цифри, а ви хочете почитати, вглибитися, власне, в цей матеріал. Яким чином було знайдений цей матеріал і конкретні, власне, доказову базу. Тоді ви, власне, переходите за посиланням. В залежності від того, якщо ви там англомовний, польськомовний чи німецькомовний читач, ви переходите за цим посиланням і читаєте повну статтю, повний, ну, тобто цей маленький розслідування по власне конкретних тих. Я зрозумів, ну я от дивлюся тут, що цікаво. Ну, тобто ви зробили мега важливу справу, систематизацію всього, і коли Путін каже, що російських військ ні, то от, будь ласка, весь довідковий матеріал, причому не голослівний, тому що це лише одну сторінку я відкрив. Там сказали ви, скільки 115. Посилань? 115. 116 вже от сьогодні зробили. І ми з вами сьогодні ще один зробимо, якщо ви дозволите. Прямо зараз? Можемо в реальному часі, так. Та, щоб показати глядачам, як, власне, працюється, так. У нас з'явився вчора нова стаття, ми були зайняті, ну, не встигли її додати, і вирішили, що це буде... Я про що? Що от є, скажімо, персонаж Сереженька Якушев, та? Угу. І Серега Косарьов. Ілі Косарів, не знаю, неважливо це. Далі ми дивимося на те, що фотографії, ну, робляться фотографії, потім вони, ну, біля державного, увага, державний кордон України, прохід заборонено, а тоді викладається фотографія з геолокацією проспект Маяковського, Донецьк, Україна. Тобто з того місця фотографія зробила аплод, власне, в соціальній мережі. Я хотів, от мене, ну, з Путіним забираємо його, як це для консиліуму лікарів, в принципі, має бути пацієнт, знаєте, як от в собаче серце, пам'ятаєте, коли сиділи лікарі, а воно з балалайкою бігало. Так. Власне, такий консиліум хотілося побачити для визначення діагнозу, а вони ідіоти, російські військові, які викладають себе. Дозволь, я почну. І тоді ідіоти працюють в ФСБ, в армії, і це триває досі, наскільки я розумію. Дивіться, суть не в ідіотах. Вони для будь-якого військового дуже важливий, власне, оцей пафос армії, служби в армії. Ну, похвастатися по-пацанячому. Ну, це з одного, а з другого боку, ці люди йдуть на смерть. Умовно, вони якось себе готують, ну, не на смерть, але, власне, на кривавий бій. Російська пропаганда їх розігріває. І вони ж так само хочуть показати, що вони частина оцього величезного процесу. Тобто я тут їхню би мотивацію не вводив, просто як наприклад, ідіотську або ні. Їхня мотивація полягає в тому, що вони вважають себе частиною того руского міра, який бореться власне за цей руський мір, і вони хочуть показати себе, що вони є тою частиною, і вони воюють, і тим самим якось підняти свій, ну, тобто, своє его, свою самооцінку і оцінку, як би вони виглядали в суспільному просторі там Росії. Тому... Ну, ми якраз от, на те питання, яке ви задали, даємо відповідь в, скажімо, супроводжуючому тексті до інфографіки. Ну, звичайно, його там зараз не варто показувати, але суть в тому, чого що... Чого ж воно? Ні, це мається на увазі статті. Бо тут все в Доброполі, там все, от. Ні, мається на увазі... Захват в плен український, мілітаристський, непосередньо участі в боях.
Я маю на увазі, це проводжуючому тексті статті до інфографії. Тобто вона, коли публікувалася на інфорнапалмі, от якщо ви зараз відкриєте сайт наш інфорнапалм, на головну сторіночку, то воно там буде на головній, і там буде просто опис. Ми навіть спілкувалися з низкою українських психологів, так, тому що це дуже цікавий феномен. Що спонукає цих військових постити, скажімо, інформацію, яка для них вже є небезпечною. І воно, ну, як нам пояснили, психологи, полягає в наступному. Людина, вона завжди шукає виправдання будь-якому, будь-якій своїй дії. Так? Ну, це, мені здається, безперечно. І ці люди шукають виправдання тому, що вони знаходяться на чужій території. Вони прийшли, ну давайте називати речі своїми іменами, вони є чужинцями, які прийшли вбивати людей, своїх сусідів, людей, яких вони раніше називали братями, в чужій країні. І безумовно, навіть там для людини якоїсь там супер-мега підготованої, а не всі російські військові, які знаходяться в Україні, такі вже супер-мега підготовлені психологічно. Тобто в них там, ну зрештою, і в нас не так там все було гарно донедавна із психологічною підготовкою. Тобто ці люди не готові до такого. І вони постійно шукають собі виправдання. І це виправдання є в тому, що вони позують зі зброєю, там, з друзями, навіть з місцевими. Тут є багато фоток, там, де або місцеві, або вони в місцевих магазинах. Тобто люди демонструють це як турист, який знаходиться десь там, ну, в відпустці. Вам же важливо потім вернутися і показати фотки. Там, не мені не важливо, я не беру участі в цих процесах. Ну, не вам, я маю на увазі, там, з пересічному, пересічній людині важливо показати там ці фотки. Так? Ну, є такі люди. Так само і цим... Це називається. Я ж сказав, що по-пацанячому якось це. Але тут, в цьому випадку, це не тільки хизування, це ще й виправдання себе. Тобто, таким чином, через соцмережу вони виправдовують себе. Коли тобі холодно-голодно, тебе можуть вбити, і ще й тебе ненавидять люди, тому що ти їх прийшов вбивати, тобі потрібна підтримка. І соцмережа дає їм цю підтримку. Це якісь там... Що там у вас внизу ви казали? Ні-ні, просто відкрити сайт infornapalm.org. Та там просто текст, ну немає значення. Ми там посилаємося на... А, оце ця табличка, ну, на так, яку так, я... Так, так, так. Ага, ясно, це продублювано. Ні, це зараз топ-50 сайт... фактів, ця табличка. Так, сайти зараз відкрию. Це так. Теж не питання. Просто ми, ну, це, якби, якщо це так вже вдаватися в подробиці, ми, коли публікуємо якусь нову інфографіку, ми ще даємо певний текст, в якому, ну, наші ось там... Ось сайт. Так, так, ось, власне, найперше, трошки нижче, або ось тут, так. Ось, це найвершня стаття, ну, ми її сьогодні тільки опублікували. Там... Так, це все в відкритому доступі, тобто є. Так, так. От ви вже бачите, вже є дві мовні версії, зараз ще працює в нас німецька буде і там іспанська щодня. Я до того, що глядачам кажу, що це не є закрита інформація, насправді ви самі можете подивитися, вивчити детально. І тут ключове питання, яке потім виникає, не лише, що ви, я дивуюся, що ви брали консультацію психологів, ну, з метою пояснення. Ну, це глибина переробки матеріалу. Розумієте, це як глибина переробки нафти. З журналістської точки зору це досить глибока переробка масиву для того, щоб дати готовий результат, щоб можна було з ним працювати. Ну, ми ж не просто хочемо дати результат, ми хочемо, щоб він якусь користь заслужив. О, і це наступне моє питання. Глядачі, якщо хочуть ставити питання до наших гостей, то, будь ласка, скайп громадське підкреслення ТВ. Хоча тут, знаєте, питань обмаль у здорової людини, ну, так вона просто буде шокована. Те, що, ну, відомі буряти, бойові буряти, ну, от Улан-Удэ у вас тут це зазначено. І там було в розслідуванні Симона Островського, власне, там фігурував один з бурятів. Але... Бато Дамбаєв його звали. Так, абсолютно точно. Тут питання, що чи користується українська влада ось цим всім під час переговорів в Мінську, під час переговорів з нормандською четвіркою, бо це, ну, власне, ті докази, які треба викласти отак і сказати, так от же ж вони. Ну, власне, отже ж ці, якщо Путін там братиме участь в цих зустрічах, то це ж... Тут фотка його є. Навіть. Жартую. А чого написав Володимир Путін, не ж Владимир? А це, мабуть, просто перекладати. Нас, ну, наші перекладачі, вони не, дуже, це скажімо... Це не суттєво. Ну, це тривала дискусія так. Лінгвістів, чи перекладати, чи ні. Але, ну, от, так. Власне, це той набір, який має викладатися на стіл переговорів, як доказова база, як, зрештою, доказова база для майбутніх судових процесів, для міжнародного трибуналу, який рано чи пізно має відбутися, тому що це за масштабами один з найбільших злочинів на теренах колишнього Радянського Союзу.
Тобто Грузія, перший прецедент, який світ з'їв, і от, власне, проковтнув, я так не вдавився. І це другий прецедент, який створює небезпеку для всього пасма Східної Європи, взагалі в Європі і так далі. Дивіться, щодо немає, на жаль, системної співпраці між, там, наприклад, українськими дипломатами, які розслідують чи представляють, наприклад, в ООН інформацію про російські присутності, навіть інформацію щодо літака MH17. На жаль, немає в нас такої співпраці перманентної, але ми тісно співпрацюємо з різними українськими силовими структурами, це і СБУ, і Збройні сили України, тому що у нас часто є така якась оперативна інформація, яка корисна їм, яка потрібна їм, яка може бути використана в полі. Для того ми, наприклад, наперед не деякий час там притримуємо публікацію наших матеріалів. Але щодо, тобто поки що до нас не було якихось таких прямих звернень, бо по можливості використання нашої бази для подальшої розмови якоїсь дипломатичної серед. Але це не є наша єдина мета. Тобто, окрім того, щоб, ну, ми, звичайно, ми хочемо, щоб це використовували і урядові структури, і неурядові. Тобто, тут ще треба розуміти, що протягом вихідних ця табличка і це зображення, воно буде там на 12 мовах. Відповідно, якщо там десь, я не знаю, в Іспанії там, чи в Португалії люди, які взагалі нічого не знають про наш конфлікт, так, там з ними вже якось починає працювати російська пропаганда. Тобто там, ну, ми навіть... Я б назвав це public diplomacy, типу, з нашої сторони. Так, дай, закінчу секундочку. Тобто росіяни можуть заходити через якісь місцеві газети, взагалі місцеві, тобто місцеві і з якоюсь своєю інформацією. Ну, в Україні на сьогодні таких бюджетів немає просто, ми медійні для того, щоб туди заходити. Відповідно, якщо, скажімо, Вони є, просто вони опановуються неправильно. Ну, менше з тим, тобто ми виходимо з того, що немає, так? Та, маємо те, що маємо. Це звісно, дійсно немає. Тому, відповідно, якась людина, яка просто раптово натрапила в Гуглі на наш сайт, вона може, скажімо, все це розбити, так, простим, скажімо, тепер у них є простий інструмент. Це, ну, от Микола може розказати, тобто ми як патронна фабрика, яка робить такі інформаційні патрони, які можна потім розсилати по всьому світу для того, щоб їх використовували люди, які є симпатиками України, чим просто симпатиками правди. Тому що тут же йдеться мова не про там Україну і Росію, а про те, що є відверта брехня, от ми бачимо цю цитату, і є правда, яка ось вона, і її дуже важко заперечити. Треба, я не знаю, ну, тобто, що треба зробити, щоб заперечити ці беззаперечні матеріали. Хотів пропонувати. Ви не зважайте, що я пишу, тому що ми це так робимо, це єдине ж спілкування з редактором, я уважно слухаю при цьому всьому. Це ж громадському. Ну, так, багато хто на початку ображався, кажуть, ведучі сидять, втикають в комп'ютер, то я не втикаю. Я Миколі написав, там, ну, що треба зробити насправді. І мені пишуть, чи є, скажімо, скайп-дзвінок, тому що по-іншому ніяк дізнатися не можна. Я просто нагадую глядачам, що для вас є досяжний скайп «Громадське підкреслення ТІВІ». Ми в такому марафонному режимі зі середи з'ясовуємо середи, багато з'ясовуємо нюансів всьому, що відбувається. І, власне, от, якщо порівняти от те, що ви зробили, і інфографіку, і цілу таблицю, яку ми показували вже, можу показати, що дає на гора або назовні видає Служба безпеки України. Це є на сайті громадського. Просто російські війська на території України нараховують 33 тисячі осіб. І далі от така інфографіка. Ну, нормально. Ви кажете, грошей нема. Служба безпеки України утримується за бюджетні кошти, які не малі. Там нормальна така стаття. Ну дивіться, ну, тобто, далі, захист, на захист Служби безпеки України можна захищати. Вони, наприклад, вони дали конкретні цифри. В нас їх немає, ну, тому що в них є агентурні дані, а в нас є дані з відкритих джерел. Тобто, ну, ми ж не знаємо, от ми побачили селфі, на ньому 10 солдатів. От ми точно знаємо, що з цієї бригади було 10 солдатів. Якщо припустити, що, ну, їм нераціонально відправляти там одну, тільки там, не знаю, один взвод, одну чоту, відповідно відправили роту. Ну, ми знаємо, що є рота. А вони вже вам дали цифри. Далі от я бачу, вони дали розгорнутий. Ні, в них що, цікаво? Ви дарма так кажете на... Ну, з дизайнерами біда. Ну, тут допоможемо. Ні, не думаю, що так, це... Ми можемо їм допомогти в разі чого. Ні, я думаю, що на все. СБУ вам можуть допомогти. Причому хлопців не обов'язково пускати в приміщення на Володимирський. Я думаю, що їм треба, можна або дати матеріали, або скористатися їхніми матеріалами. Ну, тому що я до чого?
Бо за цим, за цією інфографікою я нічого не розумію. Ну, тут треба ще вмикати мозок, який починає закипати на 5-й хвилині перегляду. От, особливо це пасмо, взагалі красномовне, дуже так по-дитячому, або як в радянських книжках це було, знаєте. Ну, тут більше інформації, насправді, є що вивчати. Зрозуміло, хто звідки поїхав. І, власне, і все це публічна інформація. Ви ж не брали якусь потаємну, так? Тобто ви брали лише з відкритих джерел. Дивіться, ні-ні. Ну, у нас працює, напалм працює, він складається з трьох основних частин. Перша основна частина – це наші розслідувачі, волонтери-розслідувачі, які роблять, власне, збирають інформацію з відкритих джерел. І другий важливий масив – це наші інсайдери, які працюють на території ДНР, ЛНР, живуть, працюють в Криму, також в Росії, які допомагають нам так само. Ну, це, як знаєте, верхня частина айсберга і нижня частина айсберга. Власне, нижня частина айсберга – це ті інсайдери, які, направду, ризикуючи власним життям, ми їх питаємося, тобто, умовно, коли ми… Для нас дуже важливий, власне, це наше кредабіліті, і ми постійно перевіряємо наші матеріали кількома способами. Тобто, спочатку кожен наш матеріал розслідування, воно проходить через редактора, який безпосередньо працює з людьми на місцях, on the ground, які пояснюють, ну, тобто, які от кажуть, так, це можливо, такі частини десь є, або вони нам підтверджують, або, наприклад, навпаки, спростовують, так ми, наприклад, можемо відсіювати якісь якісні матеріали або менш якісні матеріали. Тобто, насправді, це така робота досить складна. Складна, я погоджуюся. Просто ми так довго чекали, нам було анонсовано, що ви цей звіт підготуєте, ми так чекали, терпляче, чекали. Тобто, не розчарувалися? Та чому? Я ні. Головне, щоб персонаж зрозумів, що говорити брехню ось цю від 16 квітня 2015 року немає ніякого сенсу, хоча ж є вже зафіксований факт, там, де він вперше сказав, що російських військ в Криму немає, потім в фільмі сам сказав, що, власне, це вони були. І тут докази... Вони вкрай необхідні з одної простої причини, бо ми коли їздили в Україну в роад-шоу, представляючи громадськість, спілкуючись з людьми, їм бракує цієї інформації, яка не поширюється, це треба особливо на сході України, бо, скажімо, навіть в Харківській області, в Лозовій був такий персонаж, який говорив, що війни немає з Росією. Це все, а покажіть мені цих військових. Та? Ну, це, в принципі, те, до чого вдається дипломатія. Ну, представнику України в ООН буде це дуже зручно, якби там був такий екран і можливість це демонструвати, хіба що там це відсутнє. Але пану Лаврову це було б варто показати, звісно. І тут важливо ще дати таку штуку, що сама база даних є відкритою. Тобто ми... Та я це сказав так, вже, то... зауважив, що воно відкрите. Не тільки відкрита в сенсі, що будь-хто може її подивитися, ми з радістю, якщо там теж саме громадський, чи ще хтось скаже, там ця інфографіка є недостатньою, ми знаємо, як зробити краще. То ми, відповідно, відкриємо всі там, ну, я не знаю, тут дизайнера треба запитати, чи він відкриє джерельний код дизайну. Але саму базу ми надаємо, тобто це як Creative Commons. Ну, тобто це повний відкритий код, якщо люди хочуть далі її використовувати, те ж саме СБУ, там будь-хто на здоров'я, там, ну, якщо вони на нас пошлються, будемо вдячні, там, якщо ні. Ну, я не знаю, чи хоче СБУ. Тут якраз виникає якась неув'язочка, знаєте, от державні органи, наскільки вони ефективно діють. Тобто, в принципі, в розвинутій цивілізаційній країні, там, як Сполучені Штати або будь-які європейські, не знаю, вас би, можливо, навіть якось інкорпорували в цю державну структуру як корисний підрозділ, тому що я не думаю, що ви коштуєте багато, як у нас створили Міністерство інформаційної політики. Та? Це стільки бюджетних коштів, що громадське могло б існувати кілька років, насправді, на нього. І те саме стосується такої діяльності. Просто я не бачу... ентузіазму з боку держави, розумієте? Ну, ви знаєте, ентузіазм є. Тобто, насправді, є на сьогодні така, ну, скажімо, неформальна, ну, і непублічна, безумовно, там, об'єднання, так, людей, там, нижчі, середні ланки з різних от структур, силових, несилових, так, які взаємодіють між собою. І там ми якби, не приховуємо того, що інфо-напалм взаємодіє активно із цією, скажімо, вертикальною структурою, горизонтальною, перепрошую. Да. І ну, ми сподіваємося, що через років 10, скажімо, ці люди там повростають професійно, там, ну, і у віці, у досвіді, от, і цілком реально, що так, як ви кажете,
скажете, і станеться. Ну, тобто, не можна очікувати, що все зразу, знаєте, що там ще півтора роки тому тут були ефіри там з тітушками, от прямо тут у вас під офісом, так? А тут у нас ще через два роки сучасний там аналог МІ-6 там, чи АНБ, ну, це тобто, дуже б цього хотілося, і ми бачимо людей в силових структурах, і в армії, і в СБУ, і в інших силових структурах, які насправді молоді, адекватні, і все в них вийде, все буде. Так, і на сам кінець нашої вже розмови хочеться зауважити, що відбулося соціологічне дослідження демократичних ініціатив, ані Центру Разумкову. Це було опитано з 7 по 16 серпня 2010 респондентів, тобто це репрезентативне опитування, вибірка ось така, і похибка не перевищує 2,3%. Як оцінюють українці участь Росії у війні на Донбасі? Ми взяли те, що досягло 50 або більше відсотків, як превалюючи. Тобто це більшістю тут 71% українців вважають Росію агресором. Це навіть до вашого дослідження, після такого дослідження ґрунтовного, якщо його вивчити, то я думаю, що цей відсоток лише може збільшуватися. Ну, це логічно просто. 65% назвали ДНР і ЛНР терористичними організаціями, і 50% бачать події на Сході загарбницькою війною Росії. От, власне, мене трошки дивує ця от невідповідність, та 70% Росія-агресор. І от вважають, що лише 50, тобто десь поділося 20. Це характерно для українців. Ні, це ж якраз ефективність російської пропаганди. Тобто от ці ствердження про те, що російських військ там немає, оце якраз ці 21%. Ні, ну, це так само, як, наприклад, проводили соціологічні дослідження щодо вступу в ЄС і вступу там в митний союз. Тобто, ну, там було більшість українців там хотіли і вступити в ЄС. І ну, зараз за дослідженнями насправді 61% виступає за вступ до НАТО. Розумієте, ось так от помінялися цифри, але знаєте, як є прислів'я відоме російське, «Позна під Боржомі». Ну, тобто, треба було раніше думати про вступ до НАТО і не гальмувати, не гальмуй, а натуй. Ну, десь так, я б сказав би. Те саме стосується євроінтеграції, ці всі забавки, митний союз. От сьогоднішнього дня інформація, можу усно вам викласти, глядачам, бо нема мені чим проілюструвати, але Росія тепер, вводячи санкції проти антисанкції та на заборону імпорту продуктів, тепер це все поширило на митний союз. Тобто, якщо раніше білоруси, казахи, там, вірмени могли їсти сири і рибу, яких у них немає, тим більше в Білорусі, яка відома морська держава, то або Вірменія, або навіть Казахстан. Ну, Каспій я не вважаю там за повноцінне море, та, то виходить, що тепер вони теж обмежені у своїх споживаннях. От вам результат вступу до Митного Союзу. Тепер от відчувайте. Це все відповідно до тих домовленостей, яких вони дотримуються. Тобто тут росіяни нічого нового не вигадали. Отже, така є графіка і